Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». З вами журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні ми будемо говорити про питання фізичної культури та спорту, а також, можливо, оздоровлення. Гість студії – начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Садовський. Доброго вечора. Добрий вечір. Отож, закінчується спортивний рік, спортивний сезон. Хотілося б дізнатися, з якими результатами миколаївські спортсмени приходять до свого фіналу в цьому році, в яких чемпіонатах брали участь і де ми встигли себе показати цього 2015 року. Прошу. Ну, 2015 рік є не винятком для Миколаївської області. Ми завжди дуже вдало виступаємо на чемпіонатах світу, Європи, на всеукраїнських змаганнях. І цей рік є дуже важливим, він передолімпійський рік. Спортсмени завоюють ліцензії на участь в Олімпійських іграх Ріо-де-Жанейро в 16-му році. З чемпіонатів України у нас більше, ніж 400 нагород отримали наші спортсмени. З чемпіонатів Європи у нас 13 золотих, 8 срібних і 12 бронзових нагород. З чемпіонатів світу у нас 17 золотих, 6 срібних і 15 бронзових. Цього року відбулися перші Європейські Олімпійські ігри, де наші спортсмени також приймали участь і здобули одну золоту, одну срібну і дві бронзових нагороди. Не можу не сказати про наших паралімпійців і дефолімпійців, які також дуже вдало виступають на змаганнях, приносять в скарбничку нашої держави дуже багато нагород. І ці люди, які мають вади зі здоров'ям, показують приклад нашій молоді, нашим людям, як необхідно себе реалізувати, не дивлячись ні на що. Ну, взагалі-то можна сказати, що наші спортсмени здобувають нагороди не завдяки чомусь, а всупереч всьому, тому що умови не дуже добрі, фінансування не дуже гарне, але спортсмени здобувають нагороди і прославляють нашу державу. Скажіть, будь ласка, які види спорту були такими самими вражайними на Миколаївщині, де ми здобули першість? Ну, знаєте, у нас є пріоритетні види спорту, такі як стрибки в воду, фехтування, велоспорт, також і веслування академічне, веслування байдарка і каное. Це види спорту, які завжди культивувалися в Миколаївській області, і завжди вони були передовими як в Україні, так і в світовому рівні. Ви розповідали про те, що спортивна робота ведеться не стільки за допомогою, а всупереч. Давайте подивимось інформаційний сюжет і поговоримо про нього. Прошу, колеги, інформаційний сюжет. Школа з фехтування – це сучасний позашкільний заклад спортивного напрямку, який постійно готує гідних фехтувальників, резерв збірної команди України. Щорічно ази фехтувальної майстерності тут вивчають 300-350 учнів віком від 8 до 23 років, з якими працюють 26 тренерів-викладачів. Профінансували з бюджету і нове екіпірування для Ольги Харлан, в якому вона виступатиме на майбутніх Олімпійських іграх. Ми отримали екіпіровку для Олі Харлан. В першу чергу це спеці, в яких вона фехтується, спеціальне фехтувальне обладнання, електромаска фехтувальна, безпровідникова футболка, електрокуртка, фехтувальний костюм. Для спортсменів школи фехтування придбано необхідне обладнання на загальну суму більше 108 тисяч гривень. По потребі спортсменам ми намагалися розділити в рівних, звісно, що в рівних долях, але різне обладнання по-різному коштує, тому суми відрізняються. Форму та обладнання закупили у венгерській фірмі, яка вже довгий час співпрацює з фехтувальною школою. Зараз до складу збірної команди України входять 23 миколаївських спортсмени. Отож, хотів би поговорити про це. Наскільки взагалі фехтування, як ви сказали, один із сильних таких видів спорту, наскільки воно економічно затратне? Скільки коштує повний комплект в ідеалі обладунку на одного спортсмена, щоб він потім не просто радував очі тренерів, а й представляв нашу державу на міжнародному рівні? Скільки приблизно потрібно і яке це повинно бути обладнання? Розумієте, крім того, що потрібне обладнання, необхідно ще й кошти на участь в цих змаганнях. Обладнання є різного рівня, тому ну, на сьогоднішній день, якщо ми будемо брати навіть сам клинок, без гарди, без нічого, він коштує більше 10 доларів. І нам дуже важко прив'язуватися до цієї цифри, тому що якщо валюта росте в ціні, звісно, росте і 10 доларів? Так.
Це лише клинок. А ще необхідно мати електрокурточку, і маску, і самі курточки, і ті ж самі, як ми бачили, ми купили цього разу всього-навсього один станок для підключення, щоб спортсмену було видно, коли проводиться удар. Все це коштує дуже великих коштів. Тому сьогодні бюджет такі кошти витягнути не може. Я дуже, ну, як взагалі слухали, з фінансуванням цієї галузі? Ми слухали сьогодні, що 2 мільйони було додатково виділено з бюджету на придбання спортінвентаря для спортсменів, які є кандидатами на участь в Олімпійських іграх. Це, ну, суттєва сума коштів, але якщо брати в доларовому еквіваленті, це дуже маленька сума. І, звісно, як уже ми слухали, Оксана Арбініна сказала, що не вистачає цих коштів. Для того, щоб наші спортсмени могли нормально готуватися, їх нормально могли ми одягати, екіпірувати, відправляти на змагання, ці суми повинні бути в десятки разів більші. З бюджету області виділяється на утримання школ, на утримання двох центрів олімпійської підготовки, на участь наших спортсменів в спортивних змаганнях більше, ніж 20 мільйонів гривень. Але майже 80% із цієї суми йде на заробітну плату тренера і обслуговуючого персоналу. Ще якийсь відсоток йде на комунальні платежі обов'язкові. І на придбання спортивного інвентаря, і на участь в змаганнях залишається дуже мізерна сума. У нас, я не хочу сказати, що ми взагалі ніде не приймаємо участь. Виділяються кошти, і ми практично сьогодні закриваємо сезон. Всі види спорту в основних своїх стартах, чемпіонатах України прийняли участь. Але прийняли не в повному, не всі команди прийняли в повному складі, тому що не вистачало коштів. Сьогодні ми наших спортсменів можемо прокормити на 50 гривень в день. Що таке 50 гривень? І чому мова йде про спортивне якесь спеціалізоване харчування? Це дуже маленькі суми грошей. І ми розуміємо, що сьогодні важкі часи, ми розуміємо, що економічно Україна не дуже на високому рівні, і що для того, щоб спорт розвивався, треба, щоб сама країна розвивалася. Але це, знаєте, це, ну, не автомобіль, що якщо нема бензину, його поставив в гараж, він буде стояти. Кожного дня треба тренуватися, кожного дня треба приймати участь у змаганнях для того, щоб бути завжди на піку формі, щоб бути в будь-який момент готовому захищати честь нашої держави і честь нашого міста Миколаєва, Миколаївської області. Наскільки я знаю, спортсмени, наприклад, олімпійського рівня, вони до своїх рекордів на світовій першості йдуть не один рік, тобто там розписаний цей десятиріччя, десятиріччями навіть. Да, для того, щоб сьогодні підготувати спортсмена, який прийме участь в чемпіонаті навіть Європи, цього спортсмена треба готувати 5-6-8 років. До Олімпійських ігор деякі спортсмени готуються все своє життя, для того, щоб один раз виступити на Олімпійських іграх. Вік спортсмена дуже короткий, тому, звичайно, що хочеться здобути як можна найбільше нагород, але для того, щоб здобували ці нагороди, от ми сьогодні дивилися з вами сюжет «Фехтувальний зал». Зал, який був збудований, навіть не збудований, а перебудований із кафедри Інституту спорту, із кафедри Інституту освіти в фехтувальний зал. І вже більше 25 років модернізації немає. Почали будувати новий зал, але в 13-му році зупинили це будівництво. Цього року, ну, взагалі було прийнято рішення виділити кошти і добудувати цей зал. Не змогли цього зробити, хоча, в принципі, розмова точилася навкруг цього напротязі року. Є сьогодні рішення, що в 16-му році буде заплановано кошти, необхідні для того, щоб завершити будівництво спортивного залу для фехтування в парку Перемоги. Це лише один об'єкт, який потребує реконструкції або оновлення, ремонту? Чи в місті, області є ще такі крупні? Розкажіть про них докладніше. Ви які знаєте, об'єкти потребують? Ви затронули таку тему. У нас сьогодні практично всі об'єкти спортивні потребують реконструкції. У нас катастрофічно не вистачає плавальних басейнів. У нас катастрофічно не вистачає залів. У нас в області немає жодного спеціалізованого стандартного залу для ігрових видів спорту.
для мініфутболу, для гандболу. Лише от баскетбол сьогодні може приймати ну, практично всіх рівнів змагання, тому що зал відповідає світовим вимогам сучасним. А все інше у нас все нестандартне. Тому, в принципі, зараз ведеться робота, вже багато років проводиться робота по реконструкції спортивного залу в мікрорайоні Намив, Лазурна 18Б. Мешканці Миколаєва його більше знають як ФОК на Намиві. Добудовані нові квадратні метри для того, щоб могли наші спортсмени займатися і рекетбоксинг, і важка атлетика. Зараз вже заплановано і є план реконструкції самого залу, зробити його стандартним 42 на 22, для того, щоб могли наші спортсмени також приймати першості світового рівня. От у нас є гандбольна команда, яка цього року могла приймати участь в Єврокубках. Але в зв'язку з тим, що у нас немає такого залу і нема можливості фінансувати цю команду для участі в Єврокубках, команда не приймала участі і практично майже половину команди розбіглося по інших областях, де створені більш вдалі умови, ніж в Миколаївській області. Тому для того, щоб утримувати сьогодні спортсменів, їх необхідно не лише готувати, але й мати змогу їх забезпечувати так, тим самим тим необхідним, хоча б мінімально необхідним, для того, щоб вони були в Миколаєві, для того, щоб вони могли показати, розкритися і показати свої найкращі результати. Таке питання, можливо, воно більш не до фізкультури і спорту відомства, але до освітянського школи Миколаєва і області. Вони принаймні мають свої спортзали, там, де діти можуть отримувати уроки фізичної культури і спорту. Ну, звичайно, майже всі школи мають спортивні зали, тренажерні зали, але вони також не відповідають, ну, особливо старі школи, які були збудовані там 20-30 років тому назад, зали маленькі, зали не прилаштовані для того, щоб повноцінно могли діти займатися, багато залів в аварійному стані, хоча за останні роки дуже багато коштів вложено з обласного бюджету саме в реконструкцію і будівництво нових спортивних залів саме в освітянських школах. І це дає свої плоди. Ну, принаймні, я так розумію, що набагато краще на рівні держави зробити здорового громадянина з малку, аніж потім в дорослому віці його лікувати, витрачати гроші на соціальне утримання. Тобто, я думаю, що це повинен бути, ну, з позиції здорового глузду, здоровий інтерес саме держави, що треба робити так, що з малку треба виховувати здорового громадянина. Тобто, ну, ви правильно кажете, тому що профілактика завжди дешевше обходиться, ніж ліквідація самих наслідків. А спорт – це якраз та профілактика, яка завтра дасть свої плоди, і не буде у нас тільки багато людей хворих, тому що дійсно ми бачимо сьогодні діти, які майже півдня знаходяться в школі, сидять за партами. Потім вони приходять додому, знову не сідають за уроки, а потім після закінчення уроків вони ще сідають за комп'ютери, за айпади, і мало рухливі, хворі. І батьки приводять дітей, кажуть, зробіть з нашою дитиною що-небудь, тому що він взагалі настільки вялий, настільки хворий, що він не може пройтися, навіть не то, що пробігтися. В школах відмінені всі нормативні, як ми раніше здавали, да, необхідно було Кицінка. Підтягнутися так. Підтягнутися, щоб отримати п'ятірку, треба було 10 разів підтягнутися на турніку. 25 разів. А з чим пов'язано таке скасування, як ви думаєте? Це з тим, що діти реально не показують такі результати, чи це турбота, щоб вони просто не перевантажились, як ви думаєте? Це, мабуть, не турбота, щоб вони перевантажились, це, мабуть, бояться сьогодні того, що, ну, ви знаєте, були випадки, коли діти вмирали на уроках фізкультури. Ну, були випадки, коли діти вмирали і в лікарнях, і на уроках математики. Ну, чомусь лікарні не закрили, уроки математики не відмінили. А уроки фізкультури ми, будь ласка, ми можемо скоротити, ми можемо знизити навантаження дитини на тих же спортивних уроках фізкультури. Це неправильно. Не від того діти вмирають, що вони отримують велике навантаження, а від того, що вони настільки слабкі, що вони взагалі не можуть витримувати якісь навантаження. Якщо раніше тренер приходили до нього, ну, завжди в вересні місяці починалися набори дітей в школи, і тренер робив відбір дітей кращих, сильніших, він відбирав для того, щоб вони займалися в тій чи іншій секції, то сьогодні беруть всіх підряд.
Тобто дитина, яка вже сама хоче займатися спортом, вже з ним займається, тому що у неї принаймні є бажання, а вже потім фізичні. Діти дуже фізично слабкі. І це в першу чергу питання, мабуть, до батьків, до тих вихователів, які в дитячих садочках займалися з тією дитиною, тому що і в садочках же сьогодні є спортивні зали, є басейни. Звичайно, ми всі хочемо, щоб наші діти були здорові, але ми не хочемо, щоб вони займалися спортом. А не дай Бог, він там впаде, потягне десь там, чи порве, чи поламає. Ну, це взагалі, знаєте, тоді взагалі не треба рухатися, тому що можна і на вулиці впасти, і зламати руку, там, ногу. Наоборот, дитина, яка займається спортом, вона, в неї розвивається вестибулярний апарат, в неї укріплюються кістки, в неї укріплюються м'язи, і дитина може згрупуватися при падінні, а не бути такою, що розтягнувся на весь асфальт, і батьки не можуть його звідти зібрати. Я цими днями читав один з посібників з фізичної культури, трошки старше мене, то там було сказано, що людський організм розрахований, в принципі, природою на те, що він щодоби повинен проходити як мінімум 10 кілометрів. От я дивлюсь по собі і по своєму молодому поколінні, ми не йдемо 10 кілометрів пішки, але коли там зайві 2-3 зупинки пройти, та ні, ми краще піймаємо маршрутку. А все ж таки треба ходити. І це, до речі, дуже така цікава тема. Треба дійсно слідкувати за своєю фізичною активністю, хоча б елементарно там пішки ходити більше. Скажіть, будь ласка, таке питання, воно часто з'являється і в молодого покоління, от у мене друзі запитують, і не те, що скаржаться, але нарікають на те, що ми б не проти, мовляв, ходити до спортивних залів, то, що в народі називають качалка, тренажерний зал, але ж вони всі платні. І якщо звернути увагу, скільки там коштує заняття, там 200-300 гривень абонемент, і вони ж не державні частіше всього, це, можливо, навіть мало. І ми б ходили, аби воно було доступне, аби воно було безкоштовним, тобто, в принципі, от така от проблема є. Я не знаю, наскільки її реально вирішити на міському, обласному рівні, але це, я думаю, що якщо про це ніхто не сказав, то я скажу, це, напевно, був би одним з пріоритетів – зробити спортивні зали доступними для молоді. Елементарно, там, баскетбол, я знаю, спортивні бігові майданчики, вони є. А от для важкої атлетики, я думаю, що це не таке популярне і не таке поширене явище для міста, як хотілося, бо це таке зауваження. Гаразд, тоді я запитаю дещо інше. Давайте поговоримо про стан фізкультури і спорту в районах Миколаєва. Наскільки там? Про Миколаїв ми вже чули. Як справа з спортивними заняттями у районах? Наскільки там ситуація хороша? Знаєте, ви сьогодні задаєте дуже цікаві питання. Дуже рідко, коли задають питання за райони. Якщо чесно сказати, то райони, села – це якраз той невикористаний потенціал для спорту вищих досягнень. Тому що діти в районі, діти в селі, вони фізично більш здоровіші, ніж діти в місті Миколаєві. Але вони не завжди мають можливість займатися спортом. Цього року, в минулому році розпочалося, дуже багато у нас районів просто-напросто ліквідували відділи з питань фізичної культури і спорту в своїх структурах. І ці повноваження передали освіті. Освіта займається розвитком фізичної культури, але вона займається до тих пір, поки діти навчаються в школах, в учбових закладах. Після 18-20 років ці люди, молоді люди, вони практично залишені, предоставлені самі собі. З ними ніхто не веде ніякої роботи, ніхто за них навіть не звітує, і це не є добре. Ми вже і голова обласної адміністрації, і заступник голови обласної адміністрації, декілька листів ми писали на голів райадміністрації з проханням повернути назад в структуру свою відділи з питань фізичної культури і спорту. Ну, але ми всі чудово знаємо сьогодні, що кошти з державного бюджету виділяються дуже низькі, і весь час йде розмова про скорочення. Ну і в першу чергу скорочують кого? Спорт. Культура, спорт. Що ж, як же тоді спортивно орієнтованим громадянам виходити з цього положення, займатися спортом самостійно, чи все ж таки ходити на стадіони, де вони ще є? Ви знаєте, ну, взагалі, якщо чесно, то якщо ми хочемо бути здоровими, то це, в першу чергу, наша проблема особиста. Ми маємо
бажати самі бути здоровими. Я завжди приклад привожу наших паралімпійців, дефлімпійців, люди, які мають вади здоров'я, але вони в собі знаходять сили, можливості займатися спортом. Тому те, що ми сьогодні там розказуємо, що нема можливості там десь займатися, нема можливості там заплатити за щось. Якщо людина хоче займатися спортом, вона знайде цю можливість. Це все, знаєте, такі відговорки, що от я може завтра почну, якщо там буде краще. Ну я після, а сьогодні я ще полежу на дивані. Це наша лінь. Да, треба себе перебороти і знайти сили для того, щоб самому займатися і показати приклад своїй дитині. Да, це треба зробити, щоб це було модним серед молоді. Давайте поговоримо про один з наших інфраструктурних об'єктів, який дуже важливий для Миколаєва і області. Це басейн Водолій. Миколаївці добре це знають. І в якому стані зараз він, яка ситуація взагалі навколо нього і які перспективи того, що миколаївці будуть займатися там спортом, і спортсмени, і городяни. Що з ним? Ну, ви дійсно правильно сказали, басейн Водолій і весь комплекс Водолій знають дуже чудово в місті Миколаїві. І те, що там відбувається, також чудово знають, тому що дуже багато останнім часом пишуть про цей спортивний заклад. Це один з кращих об'єктів не лише в Миколаєві, в Миколаївській області, але й в Україні. І не до давнього часу він був один із кращих об'єктів в Європі. Але є така проблема, що цей об'єкт спортивний, він знаходиться в приватній власності. І для того, щоб там займалися наші спортсмени, весь час необхідно виділяти кошти на оренду цього басейну. Зараз вирішено питання, до кінця року знайшли кошти і в обласному бюджеті, і в міському бюджеті, для того, щоб цей басейн, саме стрибкова ванна, допрацювали до кінця року. З міського бюджету виділено більше ніж 600 тисяч гривень. І спортивна школа взяла в оренду цей басейн у власників. І з обласного бюджету також заплановані кошти, які вже частково були витрачені з початку року, і зараз ще у нас біля 100 тисяч заплановано до кінця року. Що буде в наступному році, ми поки не можемо гарантувати, але вже в бюджетному запиті є така цифра для того, щоб функціонував. Орендувати на наступний, так, наступний рік. Скажіть, будь ласка, миколаївці можуть, окрім Водолія, ще десь займатися плаванням? Наскільки я знаю, в Соляних був, є трудові Заря. Резерви, так сказати, Заря – це ті басейни, які стандартні, 25 метрів. Той же Фокна на Миві, дитяча настовська спортивна школа, обласна комплексна. Він функціонує, але там маленький басейн на 16 метрів, всього на 3 доріжки, і там навчаються плаванням діти, ну, маленькі діти. Але є проблема така, що у нас практично всі басейни функціонують лише в опалювальний сезон. І тобто влітку? Влітку вони не функціонують. І це проблема. Ну, зараз Заря стоїть на реконструкції, я думаю, що він найближчим часом запрацює. Це басейн, який працює і влітку, і взимку, але він уже більше ніж півроку його ремонтують. І, ну, наскільки в мене є інформація, найближчим часом він почне працювати. Скажіть, будь ласка, от ви говорили про співпрацю міської влади з Водолієм. А от, наприклад, наш льодова ковзанка біля Евісу. Чи є якісь домовленості з цим об'єктом, щоб там, наприклад, наші хокеїсти, ковзаняри, вони займались там? Там ведеться якась робота в такому напрямку? Ви знаєте, річ в тому, що ми можемо домовитися з любою структурою і знайти кошти для того, щоб там займалися спортсмени. Ну, от, на протязі багатьох років ми були у нас такі спроби підтримувати хокей і фігурне катання. Але скільки ми туди коштів не вкладували, ну, на сьогоднішній день нема у нас фігурного катання, тому що нема фахівців, які от у нас навіть тренер приїжджав з Одеси, працював, але на сьогоднішній день от нема у нас фігурного катання. Зрозуміло, це те, що хотів дізнатися. Ну і останнє, напевне, питання. Ви говорили, що наступного року у нас буде рік олімпійський. Миколаївці, в яких позиціях і які шанси на те, що миколаївці будуть брати там участь?
На сьогоднішній день, ну буквально до недавнього часу, у нас останні дані були, що у нас 43 спортсмени – кандидати до олімпійської збірної. Ну, я вже скажу чесно, у нас їх 42, тому що один із спортсменів – Воронов, фехтувальник, він виїхав на постійне місце проживання до Ізраїлю, ну, за батьками, і тому вже їх 42 кандидати до олімпійської збірної. Звичайно, що 42 спортсмени не приймуть участь, але я думаю, що половина з них будуть приймати участь і будуть у нас нагороди. Ну, у всякому випадку, ми сподіваємося на це і зробимо все для того, щоб нашим спортсменам було і комфортно, і щоб вони були повністю готові для участі в змаганнях. Дякую вам. Давайте на цьому поставимо крапку. Шановні глядачі, ви дивились програму «Гаряча лінія». З вами був журналіст Олександр Молодцов. На мої запитання відповідав начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Миколаївської обладміністрації Олександр Садовський. Дякуємо вам. Дякуємо вам за увагу. До побачення.